друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А здачу, чого на цей раз анонсував наш Зе в інтерв'ю СБС. Чи річ знову лише в синдромі 20 травня? Тарас Чорновіл пише про відмову Зеленського від окупованих територій. Ти, Зеленський, робиш усе, щоб викликати страх, паніку і небажання йти захищати Україну. То хто винен у тому, що ми маємо зараз ту ситуацію, яку ти американцям описуєш, що Україна була не готова захиститися у травні-червні? Хоча я маю враження, що основний мотив цього – не реальні військові питання, а політичні в контексті 20 травня. Наприкінці інтерв'ю, коли журналіст запропонував йому звернутися до американських конгресменів, Зеленський висловився у тому сенсі, що не дасте грошей, Україна програє. Частково поступово будемо здавати території, а визволяти їх – це втрачати людей. Я чув цю відмову, знаєте коли? В його ж інтерв'ю рівно 2 роки тому, 30 березня 2022 року, де він сказав те саме тими же самими словами. Це ж тільки території, ми просто людей дбаємо, а це території. Ти здав ці території, ти їх умисно здав, тому що ти від них і відмовився, тому що ти розказував, що їх повертати не потрібно. Саме тому й такі були розмови. І зараз знову запалахло. Цією відмовою постає основне питання. Хто зірвав повернення цих територій? Коли це ще було можливо? Коли можна було дуже багато відбити від ворога? Пригадуєш, Володимир Олександрович, як ти відкликав з півдня генерала Марченка у квітні 22-го року, коли він звільнив практично всю Миколаївщину і вже повним ходом збирався йти на Херсон. Пам'ятаєш, як він був терміново відкликаний з фронту і був поставлений інший командувач, що слухняно виконував накази і нікуди більше не рухався, навіть Снігурівка в Миколаївській області не рухав, тому що був запрет, партньори недовольні були. Пригадуєш це? А пригадуєш, як на Харківщині, коли Залужний обманув тебе і замість іти на Херсон, пішов на Харківщині туди, на Ізюм далі, і як тоді ви з Резніковим, зірвавши постачання армії, зірвали подальший наступ, а можна було йти до Сватового, яке було без оборони. Зі Сватового до Мілова, до Айдара рашисти втікали, можна було виходити на північні межі колишньої так званої ЛНР, і хто це зірвав тоді, це можна було зробити без великих жертв, а сьогодні не можна, про це теж згадай. Можете і про дрони згадати, ти в інтерв'ю сказав, що ми масовий випуск дронів зробили, ти збрехав журналістові про цей масовий випуск, ти тут ні при чому, влада ні при чим. Держава зробила забезпечення на 5%, ви свою частину провалили. Бізнес робить суспільство, робить, а влада? Влада гроші собі рахує, напевне. Зараз це все засекречено, колись подивимося. Влада за ці відмиті гроші, кайданки купує, автозаки. Можемо і про дрони згадати. Ти в інтерв'ю сказав, що ми масовий випуск дронів зробили. Ти збрехав журналістові про цей масовий випуск. Ти тут ні при чому, влада ні при чому. Держава зробила забезпечення на 5%, ви всю частину провалили. Бізнес робить, суспільство робить, а влада? Влада гроші собі рахує, напевне. Зараз це все засекречено, колись подивимося. Влада собі на ці відмиті гроші, кайданки купує, автозаки. Хто винен у ситуації? Хто в нас? Верховний головнокомандувач? То хто умисно створював такі умови і до 24 лютого, щоб ми не були спроможні повноцінно відбивати ворожі атаки? А особливо після листопада 2022 року, коли була зруйнована система, добра, потужна система керування Збройними силами України. Коли Зеленський її руйнував через свою ставку, з якої до Росії витікають секретні дані, а у вересні 23-го року, пам'ятаєте, як Зеленський зреагував? Ревниво, гістерично, дуже сильно зашкодивши на дуже чітку стратегію Залужного. Залужний написав тоді статтю The Economist, дуже твереза стаття. Там є все те, про що ми зараз говоримо. Те, що Сирський змушений повторювати. Адже Сирський, крім того, що він вихваляє Зеленського, в усьому іншому повторює постулати Залужного. Повторює спрощено, дуже поверхнево, але саме їх і ніщо іншого. Поява нових посилених загроз Україні, а вони справді існують, це тільки наслідки вчиненого Зеленським погрому в Генштабі, командуванні ЗСУ. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!